Жодного кримінального провадження поки, ну, за результат, за даними національної поліції, які нам надали, немає, тому що, скажімо, дуже багато надходить повідомлень, що там проводять підкуп, один кандидат проводить підкуп, другий проводить підкуп, так? Але ми не бачимо конкретних кримінальних проваджень. Так? Тобто, якщо їх немає, значить немає поки ознак злочину. Тому що дуже часто питання про підкуп використовують і просто політичні партії, і кандидати для того, щоб бути на слуху і ніби дискредитувати опонента, так? Або громадяни, які не зовсім ще розбираються, або, можливо, є ознаки підкупу, але вони не підтвердилися.